Папа, ти точно сюди мусор повикидав? Ти точно іменно сюди мусор повикидав? В урні є, в баку мусор. Тобто ти не виносив мусор? В мусорний бак мені не треба залазити. Я її найду. Батько мою любиму квітку подумав, що бур'ян, і взяв її, вирвав, і тепер ми шукаємо, куди він її викинув. Я сортирую так бур'ян. Гортензія. Але тут багато маліни, це не гортензія. Зараз буду просто сортирувати, викидати туди на кучу, і так я... Що не перебрали, там буду шукати. Тут зацепилися. Це ж не перший раз таке. Чим буде поліз? Називається, поработали сьогодні і все тобі на цілий день. В тому районі незабудки росли. Це незабудки. Трава ця там росла. Сюди. Отак, якщо це сортувати кожну бур'янину, то можна знайти квітку. Якщо він не викине її в мусорний бак. Ну чому це завжди случається? Це кожен год ці скандали із-за цих квіток. Чому він поліз до тих моїх квіток? Він же їх не садив.